Він є одним з тих, хто долучився до тисяч і тисяч невинно вбитих наших воїнів і мирних людей, які наближали нашу перемогу над ворогом роду людського. Так, із загиблим від російської атаки 76-річним Іваном Шевчуком прощаються у Хмельницькій громаді. Чоловік народився у Ярмолинецькій громаді у селі Косогірка, розповідає його рідний брат Василь Шевчук. У нього дочка, син, жінка і внуки є. Вже внуки теж зрослі, так сказати, вже здорові хлопці є. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені гнані за правду, бо їх є царство небесне. Його сьогодні проводять в останню путь рідні, друзі та колеги. Одна із них, Катерина Рудюк, розповідає, пропрацювала разом із Іваном Шевчуком 17 років. Говорити можна тільки добрі і щирі про нього слова. Про те, що найкраще можна про цю людину сказати. Він як працівник відповідальний був, був справедливий, всіма в нього були хороші відносини. Всіх він поважав, і молодших, і старших. Ми втратили гарного спеціаліста, хорошу людину. Ми всі сумуємо і будемо його пам'ятати. З другим прощається і з Петром Білим, який також загинув від атаки Росії. Дорогі брати і сестри, ми збираємося на суспільну молитву на цій Євхаристії, святої пам'яті Петра, який загинув. Йому було 68 років. Чоловіка знайшли під завалами наступного дня. Провести в останню путь прийшли його рідні, колеги та друзі. Сусідка Петра Катерина Леонідівна каже, знала його сім'ю майже 40 років. Ми були одна сім'я, бо ми вселилися всі в один час. Дуже приємний, дуже відзивчивий був. Я прямо його от на днях на свята тільки з ним зустрілася, привіталася. Я вчора як знала, що таке трапилося з ним, що це його шукали, третю особу, третього чоловіка, то для мене це був шок. Колега загиблого Володимир Майдан каже, Петро Білий був працьовитим. Він дуже хороший сімейнин був. Дуже добра людина, дуже хороша. Він ходив постійно в костьол, і супруга його ходила в костьол. З третім загиблим від російської атаки на Хмельниччину прощається Сергієм Рижуком. Його рідна тітка Надія каже, Сергій був їй як син. Чоловік мав би через тиждень відзначати своє 61-річчя. Він мені як син був, він нічого не відказував. Коли позвоню, він всі ремні приїде до мене. Все він мені допомагав і все зробив. Я не переживу цього. Сумуємо, шкодуємо та й все. Дуже шкода. Дуже гарна людина був. Він мені як син був. В нього сім'я, він дуже хороший сім'янин, онуків дуже любив. Колега Сергія Рижука Сергій Свиридов каже, втратив свого товариша. Сказати можу тільки положительні слова про нього. Висів на дошці пошани, був працьовитий, працював на роботі в суботу, в неділю. На жаль, ми втратили дуже чудову людину. Сьогодні, на жаль, ми проводимо цей день тих людей, які ця війна, ці російські ракети забрали від наших сімей. Нагадаю, 8 січня вранці російські військові атакували Хмельниччину. Внаслідок цього загинули троє людей. Про це розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ще двоє отримали поранення. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.